Насолодитися прохолодним напоєм і в такий спосіб допомогти онкохворим дітям. Це пропозиція закладів громадського харчування по всій Україні. Благодійний флешмоб відбувся в рамках святкування Дня лимонаду. Я п'ю весняний лимонад, тому що він дуже свіжий, як лишарко. У нас сьогодні був столик на 11 чоловік, які прийшли спеціально для того, щоб підтримати цю акцію. Вони прийшли, сказали, що вони хочуть підтримати таблеточку, тобто вони цілеспрямовано до нас прийшли. Це був наш перший великий стіл. І так сьогодні лимонади люди беруть. В Івано-Франківську до акції офіційно долучилося 5 закладів. Про неї людей інформували або яскравими вивісками при вході, або ж безпосередньо під час замовлення. Вартість напоїв визначали ресторатори. Офіціант місцевого кафе «Вікторія» розповідає, свій лимонад вони варили вночі. Ми розуміємо, наскільки це важливо допомагати тим, хто цього дійсно потребує. На сьогодні ми зварили 250 літрів лимонаду. Він у нас є 3 видів – апельсиновий, вишневий та ягідний. Наш лимонад складається виключно із натуральних складників. Це лимон, апельсин, вода, м'ята і цукор. Майстри лимонаду запевняють, напій є не лише смачним, а й корисним. А все тому, що у ньому велика кількість вітаміну С. Він сприяє зміцненню імунітету. Перший лимонад був приготований ще у 17 столітті. Що цікаво, трапилося внаслідок помилки, яка могла коштувати придворному короля Франції життя. За легендою, готуючи вино для Людовика I, слуга переплутав ємності з напоєм богів та лимонним соком. Коли ж помітив свою помилку, не розгубився. Він додав у сік мінеральну воду. Напій сподобався королю і незабаром став улюбленим трунком всієї французької знаті. Сьогодні ж рецептів приготування напою королівського походження не злічити. Кожен умілець намагається надати йому особливого смаку. Лимонад ми готуємо на основі води, лимонної шкірки, лимонного соку та цукру, та м'яти. Підмішаємо так, як лимон, апельсином та м'ятою. Торік День лимонаду відзначили 150 закладів зі всієї України. Нині до цієї благодійної акції долучилося понад 350. Зібрані з продажу лимонаду кошти традиційно передадуть на лікування дітей з онкологічними хворобами. Учасники флешмобу прагнуть довести – лимонад може не лише освіжати в спекотну погоду, але й рятувати людське життя. Ірина Головенко, Андрій Шостакевич. Новини на Вежі.